А в селі Ужок на Великобрезнянщині від вогню рятували ресторан. Сьогодні близько пів на шосту ранку зайнялася дерев'яна будівля. Площа пожежі складала близько 250 квадратних метрів та охопила вже все приміщення. До гасіння пожежі залучили 3 одиниці техніки та 17 чоловік особового складу. Вже о 8-й годині загорання ліквідували повністю. Вогнем знищено будівлю ресторану. Разом з тим врятовано будинки відпочинку, що знаходилися на близькій відстані до місця пожежі. Причину пожежі та завдані збитки встановлюють правоохоронні органи.